Два у Дніпрі і один у Кривому Розі. Станом на 27 березня у Дніпропетровській області зафіксованих випадків коронавірусу залишається 3. 15 мешканців області чекають на результати тестів. В обсервації 35 людей. Загалом же Дніпропетровська область може забезпечити умови обсервації для 2500 пацієнтів у 13 спеціально відведених закладах. Все-таки основним способом предупреждения распространения инфекции это является самоизоляция. Поэтому все, кто прибыл из-за рубежа и не имеют клинических симптомов, они получают информационную сгоду и идут на самоизоляцию. Если есть возражения семьи, то, в общем-то, для этого предусматриваются уже обсервационные зоны. Аби зменшити поширення коронавірусу, збільшили кількість перевірок і санобробок. Рятувальники звітують, за рішенням міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій продовжують обробляти вулиці міста. Попереджають, наступна обробка запланована на 22 годину 27 березня. Обробляти будемо розчином гіпохлориту натрію з водою, за рекомендацією нашого обласного лабораторного центру, концентрація, яка безпечна для громадян, для машин, для іншої якоїсь флори і фауни. Але звертаюсь до жителів міста з проханням не залишати автотранспорт на обочинах. От громадянам, коли вони побачать, що до них наближається ця автомашина, прохання відійти на безпечну відстань. Санобробки з початку тижня розпочалися і в житлових будинках. Охопили вже, каже заступник міського голови, 3444 будинки. Спеціальною речовиною заливають під'їзди і ліфти. Будемо проводити на по состоянию на сьогоднішній день обробку не менее, ніж один раз в 4 дні. В случае ухудшения эпидемиологической ситуации в городе Днепр будем переводить ее на ежедневный режим. То есть будем стараться ежедневно обрабатывать каждый подъезд. Обробляють під'їзди як комунальники, так і управляючі компанії. На якість санобробки уже чимало нарікань у соцмережах. 26 квітня процес санобробки на камеру смартфона зняла місцева мешканка. Розповідає, обробку вище першого поверху ніхто не робив. Мені в департаменті відповіли, з 9 по 1. Заступник міського голови заспокоює, цього достатньо. Обробляють місця найбільшого скупчення людей. Комунальні підприємства обробляють, ще раз підчеркую, тільки перший етаж, де найбільше скоплення людей. А чи дотримуються карантинних вимог, як належить, перевірятимуть працівники Держпродспоживслужби. Держпродспоживслужба проводить перевірки суб'єктів господарювання щодо дотримання карантинних вимог і перевірки щодо впровадження суб'єктів господарювання, ті, які на сьогоднішній день працюють, санітарно-гігієнічних і протиепідемічних заходів саме на цих суб'єктів господарювання. І наостанок посилання від заступника міського голови тим, хто ігнорує карантин. Люди, які наплювательски відносяться до даної ситуації, вони мають повністю всі шанси встретить світлий праздник гробки 2020 ізнутрі.